Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні на погоду Черкащини впливає теплий атмосферний фронт із північного заходу. За прогнозом, очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. На дорогах місцями ожеледиться. Температурні показники повітря вночі становитимуть плюс 2, плюс 3 градуси, а вдень піднімуться до 7-9 градусів тепла. Вітер південно-західний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. 25 лютого 1871 року народилася Леся Українка. Її мати Олена Пчілка була відомою в той час письменницею, тому й сама дівчинка з Малку була поглинена світом літератури та творчості. У 1911 році вийшла драма-феєрія «Лісова пісня», яка вважається одним з кращих творів Лесі Українки. Найбільш примітними темами у її творах були свобода, любов і природа.